Два черкаські автобуси втрапили у ДТП. У районі Новопричистинської колишня Сідова 27-й в'їхав у 7-й рейс. Водій останнього призупинився та пропускав на переході пішохода, коли його позаду штовхнув пазік. На обох маршрутках є постраждалі. Двоє з легкими забоями, інші з травмами середньої тяжкості. Їх направили до лікарні. Наразі інцидент розслідують правоохоронці. ДТП з потерпілими передається слідчо-оперативна група і займається слідчо-оперативна група. І знаю, це там, де дві маршрутки зіштовхнулися. Да, є, виявлено, прибули на місце події, викликали СОХ і допомагали СОХ. От, огородили місце події і СОХ займався. Це вже їхня юриспруденція.